Добрий день, малята! Осінь нині хазяйнує, безліч нам щедрот дарує. Погляньте, які осінь принесла нам овочі та фрукти. Овочі з городу вже нещодавно були в нас у гостях, а ось фрукти ростуть не на городі на грядках, а в садку, на фруктових деревах. Спробуємо розібратися, де в нас в кошиках лежать овочі, а де фрукти. Правильно, картопля – це овоч, тому що вона росте на огороді. Так, яблуко – це фрукт, тому що вони ростуть в саду. Вірно, буряк – це овоч, тому що він росте на огороді. Правильно, слива – це фрукт, тому що вона росте в саду. Вірно, цибуля – це овоч, тому що вона росте на огороді. Молодці! Груша – це фрукт, тому що вона росте в саду. Так, капуста – це овоч, тому що вона росте на огороді. Гарні яблучка ні в року, круглі та червонобокі. Яблучка – дарунок саду, так смакують всім малятам. Люблять дітки, звісно, дуже соковиті жовті груші. Грушка справді фрукт чудовий, ароматний та медовий. У садку вже й нині сливи, нам на радість всім дозріли. На тоненькій гілці виснуть, солоденькі та корисні. Про що розповіли нам віршики? Так, про фрукти. А як можна назвати яблуко, грушу, сливу одним словом? Вірно, фрукти. Малята, а фрукти ростуть на огороді чи в саду? Так, фрукти ростуть в саду. Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я називаю вам слова, а ви мені повинні сказати, що це. Тож починаємо. Яблуко, слива, груша – це... Так, вірно, це фрукти. Картопля, цибуля, морква – це... Молодці, це овочі. У саду на деревах ростуть... Вірно, фрукти. На городі на грядках ростуть... Так, молодці, овочі. Овочі та фрукти не лише смачні, але й дуже корисні для здоров'я. Вони дають силу, наснагу, роблять нас міцнішими, тому треба їх якнайбільше вживати. Восени достигають не лише овочі на огороді та фрукти у саду, а й ягоди. Ягоди дуже корисні та смачні. Саме восени достигає виноград. Діти, подивіться, що це в мене? Так, це грона винограду. Сьогодні пропоную вам намалювати грону винограду. Давайте розглянемо, як саме ми будемо її малювати. Наша грона має хвостик, який ми намалюємо пензликом, листочок, який ми намалюємо долонькою, та ягідки, які ми будемо малювати пальчиком. Хвостик нашого винограду ми будемо малювати тоненьким пензликом. Спочатку вмочуємо його в водичку, зайву залишаємо на склянці, беремо коричневу фарбу та малюємо пряму лінію. Ось так. Фарбу не забуваємо змити з пензлика та поставити його до склянки. Щоб намалювати листочок нашого винограда, нам потрібен товстий пензлик, зелена фарба. Беремо фарбу та намазуємо долоньку. Мені вже допомогла маленька помічниця. І в мене вже є листочок. Тепер переходимо до намалювання наших ягідок. Я беру пальчик, вмочую у фарбу. В мене вона рожевого кольору. Та роблю відбитки. Це в мене такі ягодки. Малюю їх на відстані. Пальчик витираю серветкою. Подивіться, ось така грона винограду вийшла в мене. Хочу подивитися й на ваш виноград, діти.